«Медичні янголи». У Львові вперше відбувся форум медсестринства за участі міжнародних фахівців з Польщі. В межах заходу розглянули можливість поділу медпрацівників на окремі спеціалізації та провели симуляційні навчання і майстер-класи з надання домедичної допомоги. Окрім того, обговорили питання трансформації нормативної бази, що регулює питання післядипломної освіти фахівців галузі охорони здоров'я. Адже нині фах медичних сестер та братів недооцінений, запевняють спікери. Відповідно, і рівень заробітної плати бажає кращого. Сьогодні в Україні вже голосно говорять про медсестринську спільноту, яка є основою медицини. Велика частина успіху кожного лікаря, який досягає тих чи інших результатів, залежить від того, наскільки професійно і якісно, і щиро, натхненно працює довкола нього медсестра. Форум зібрав медпрацівників з усіх областей України. До слова, нині учасники заходу затвердили святковий однострій для медпрацівників. Обирали серед 8 варіантів під час модного дефіле. У цих вбраннях медсестри та медбрати надалі відзначатимуть професійні урочисті події. Крім нових убрань, цього тижня медики отримали і нові карети швидкої. Про це також, про епідситуацію на Львівщині та перехід на дистанційне навчання у традиційному двохвилинному коментарі для першого західного від заступника голови Львівської облдержадміністрації Віталія Загайного. З четверга, за рішенням Державної комісії та БНС, вся країна, і в тому числі Львівщина, перейшли до жовтої зони. Відповідно, ми мусимо зараз повертатися до ряду карантинних обмежень, які є дуже-дуже суттєві. І відповідно, ми в зв'язку з цим рішенням найбільша увага була прикута до закладів освіти, в зв'язку з тим, що попередньо постанова Кабінету міністрів 1236, вона передбачала таку дуже цікаву опцію, що за умови, якщо 80% персоналу освітнього закладу є вакциновані, то заклад може продовжувати працювати в штатному режимі, тому в режимі офлайн. Станом на сьогоднішній день 14% закладів, освітянських закладів області виконали цю норму, відповідно продовжують свою роботу в штатному режимі. Решта переходять на дистанційний режим. І крім того, варто відзначити, що в межах цього тижня у нас теж відбулося засідання обласної комісії з розподілу коштів обласної програми на придбання житла для дітей-сиріт. 650 тисяч гривень було додатково виділено, і це дало нам можливість підтримати пропозиції від громад на придбання 4 квартир для 4 дітей-сиріт. Цього тижня це, власне, придбання 15 нових карет швидкої медичної допомоги. Це добрий приклад синергії і співпраці державного бюджету, обласного бюджету, НСЗУ. Власне, і це, власне, ті карети, які роз'їхалися сьогодні по наших територіальних громадах. Ми розуміємо, наскільки сьогодні в них є величезна потреба, в тому числі для того, щоб, власне, якраз зараз вже більш якісно підготуватися до потенційної можливої хвилі захворювання на ковід. Міст в районі села Крушельниця – це один з найдовших мостів в Західній Україні. Сьогодні, власне, якраз відбувається його відкриття. Чим характерний цей об'єкт? Це об'єкт, який довший час перебував в полі зору адміністрації. Його розпочинали в реконструкцію ще у 2008 році. І, власне, якраз зараз, сьогодні, власне, відбувається відкриття цього мосту. У 930-й день народження міста Дрогобич зробили ще безпечнішим. Створили новий підрозділ військової частини Нацгвардії. На подвір'ї, стежки якого востаннє витоптували берці ще у 90-х, знову вишукувалися молодики у формі. Казарму, яку для них капітально відремонтували, урочисто передає в користування командувач Нацгвардії України Микола Балан. З 91-го року тут стояв батальйон Національної гвардії України, де стукувався і виконував завдання. Потім, на жаль, Національну гвардію було розформовано, і у 2015 році з'явилася перша ідея реанімувати. Створено на сьогоднішній день належні умови, де можна проводити свій побут, де можна відпочивати після служби, де можна готуватися до служби, де можна зберігати зброю. Умови новенької казарми ревізуємо разом із строковиком Михайлом. Це його дім на найближчі півроку. Саме стільки часу хлопцеві залишилося до кінця служби. Уже зарезервував для себе ліжко. Тою казармою не можна порівняти. Тут набагато ліпше, ніж в той, де ми жили. Тут все є, батареї нові поставили, тумбочки нові, ліжка нові, матраци нові, подушки нові. Кожен може собі телефон тут зарядити.
аж до розетки біля себе. Новенький санвузол, душові, зброярні із сучасними ставницями. В це складно повірити, але ще на початку року володаркою будівлі була лише стихія. Погосподарювала тут добряче. Переконуємося в цьому, зазирнувши у сусідні приміщення. Завдяки розробленій ще 2019 року спеціальній програмі підтримки Національної гвардії місцевими радами розпочали ремонт. До відкриття і до ремонту цієї казарми долучилися, наскільки мені відомо, і громади, як Дроговича, Трускавця, так само і обласна рада. У цій казармі дислокуватиметься підрозділи, які залучають до патрулювання вулиць Дрогобича. Поки що тут можна розмістити сотню нацгвардійців, але в планах відновити й інші 4 будівлі, аби прийняти батальйон військовослужбовців. А це до 300 осіб. Збільшити обсяги в 10 разів з 270 тисяч посилок до 2,5 мільйонів на добу. Такі амбітні плани на найближчі 2 роки в «Укрпошти». До 2023-го на Львівщині в Пустому так мають побудувати новий сортувально-логістичний центр для посилок. Договір про співпрацю помістили у капсулу, яку невдовзі закладуть на ділянці для будівництва. Вона площею у 8 гектарів. Цікаво, що у державну компанію кошти інвестували приватні підприємці. 46 мільйонів доларів – це вартість об'єкту. Плюс вартість обладнання, яке буде змонтовано в тому об'єкті – це 11 мільйонів євро. А 100 мільйонів євро – це отримала «Укрпошта» від Європейського банку реконструкції і розвитку на свій розвиток. Це не тільки у Львові. Такі логістичні центри «Укрпошти» зведуть ще у Києві, Харкові, Дніпрі та Одесі. І це буде настільки автоматизоване виробництво, що обсяг відправлень посилок та листів зросте до 29 тисяч на годину. Поки що це вдається подужити за 1-2 дні. Також львівський хаб стане своєрідним вікном з та в Європу. Адже, до прикладу, якщо з Китаю чи США посилка надійде ввечері, вже на ранок вона буде у свого власника. Це за рахунок технології роботизованої техніки, де вже не люди сортують, як зараз, а це роботи, які автоматично підбирають і коробки, автоматично підбирають напрямки, і просто помилок менше. Да? Тобто, коли сортують роботи, просто помилок менше, вони працюють цілодобово. Сортувально-логістичний центр буде обладнаний найвисокоякіснішою технікою, транспортом. Відтак зменшаться черги на видачу посилок. Якщо зараз це 5 хвилин, то за 2 роки свій товар отримуватимете вже за 45 секунд. Також завдяки новому проєкту мешканці громад Львівщини зможуть отримати нові робочі місця. Це потягне за собою те, що будуть розвиватися і перевізники, і логістика, і ресторани, і, напевно, кафе, які будуть знаходитись поруч. І буде притягувати робочу силу з інших громад, тому що 900 робочих місць – це багато. Меч вікінга – золоті прикраси древніх племен, поховання германського короля. Унікальні знахідки з тисячолітньою історією зберігають у краєзнавчому музеї у Винниках. Днями науковці презентували нову виставку. Сотні експонатів, знайдених на території західних областей упродовж декількох десятків експедицій. Це стоянка тріпільської культури, лічастого посуду, знахідки з Карова, поховання германського короля, які 2000 років, зокрема оці келихи, їх аналогів немає сьогодні ніде відомо в Україні. Це від 3-5 тисяч років до нашої ери і 17-18 століття включно. Усього в музеї понад 80 тисяч експонатів у сховищах. Ними опікуються 7 науковців. У четвер, 23 вересня, музейники відзначали 30-ліття свого закладу. На урочистості до Винників приїхали десятки гостей з різних міст України. Вони стали першими глядачами нової експозиції. Це є, скажімо, експонати загальносвітового рівня. І такі експонати за велику честь би мав навіть самий найвідоміший музей у світі. Я переконаний, що і Лувр, і природничий музей у Відні, і музей в Сполучених Штатах, і в Лондоні, вони б мали за велику честь мати такі експонати.